Перший візит, куди ми зробили, це візит на Волинську митницю. Ні для кого не секрет, що останнім часом лунає шквал критики в адресу керівництва митниці, в адресу митників. Насправді виявилося не все так плачевно, як це дехто зображував. Хоча, я думаю, проблема є, і проблеми визнають самі митники, але проблема полягає в двох ракурсах. Це, по-перше, в законодавчому забезпеченні. Я так думаю, це сама більша проблема. Це недосконале законодавство. І друге, ніяк не закінчуючися реорганізація чи реструктуризація митниці. Вона вже триває рік часу, і люди знаходяться в підвищеному стані. На сьогоднішній день в Верховній Раді зареєстрований законопроект Кабінету міністрів. Правда, ви знаєте, чомусь він знов носить половинчатий характер. Про що він сповіщає? Тобто, що можна буде гуманітарну допомогу вагою до 3 тонн вважати гуманітарною допомогою, і це буде проходити через, тобто, на рівні області. Не потрібно буде це пропускати чи брати якісь довідки в Мінсоцполітики, а це може відбуватися на рівні області, на рівні департаменту чи якоїсь громадської ради і так далі. Це перше питання. Друге питання, що резидент, який ввозить на митну територію України гуманітарний вантаж, йому не потрібно буде вже його розмитнювати за місцем прописки. І він це зможе зробити, якщо він з Києва чи з Одеси, він може зробити прямо тут у вас на Волині, чи на Львівщині, чи там в Закарпатті, звідки воно ввозиться. Але знову ж, я не розумію, чому не вирішується, можливо, основна проблема. Це проблема ввозу автомобілів. Волонтери, громадськість домовились з керівництвом митниці про створення так званої громадського форуму, який би вказував, підказував митниці на їхні порушення, доносив думку громадськості і відповідно отримував би зворотну реакцію.